Борисовна. Ой, какой бантик у Люсі. Люсенька, це, дивіться, ми зараз, виходить, їдемо забирати мою машину. Ну, ту машину я брала в Люсі в автосалоні, салон Віданка. Я вас з нею знайомила, Борисовна, познайомлю. Люсенька, добрий день. О, покажи бантик. Боже, який у тебе бантик файний. Борисовна, залазь. Я знала, що ти з ботом. До свидання. Люсенька. Привіт. Привіт. Так, любі наші друзі, ми сьогодні їдемо. Так, ви вгадуєте, красний чи зелений? Люся за синій, всі за синій. Дівочки мої, машину я взяла в автосалоні Віданта в цій прекрасній Люсі. Ви знаєте, так? Да? Підписалися на Люсеньку, бачите абсолютно все. Путешественниця, красавиця, умничка. Я вчора була на концерті Даха Браха. Це що таке Даха Браха? Ти що? О, я ще не знаю таке. Так, Даха Браха. Хто знає? Хто знає Даха Браха? Ми далеко були, ми не близько. Вот это Даха Браха, это один из, ну, солистов. Вот он сказал: "Добрий вечір, ми з України". Це він сказав, да? Це з Даха Браха, да. Хто знає Даха Браха, напишіть коментарі. От тобі Даха Браха, ось все, да? Козак. Правильно? А ну скажіть, вам більше подобається Даха Браха чи оце? Наверно, оце, да? Я люблю більше це. Даху Браху не люблю. Якщо хочете слухати Даху Браху, дивлюсь, я як танцюваю, там я бачила Борисовна, а що ти зачарована сидиш? Даху Браху не хочеш? Я слушаю. А мого козака? Бачиш? Ах, що робить? От, що таке? Що ти ухнула і заглохла? Так, виключаю, Борисовна, поїхали. Нічого собі. Хто не знає мою Люсіньку, познайомтесь. Красавиця, хазяєчка. І ще скажу, холостячка. І ще хто хоче купити крутий автомобіль, салон Віданта. Люсінька вам розкаже, покаже. А що це за машина, я забуваю? Дженезіс? Зелена. А зелена? А Калабаню, Борисовна, знаєш Калабаню? Ну ти знаєш цю пісню? А я її недавно тільки услышала, Калабаня. Диви, що відтворює, а? Тихо. Приїхали з вами на Градомицю. Дивіться, вона туди закрилюся. Вода потекла, бо Люсінька, не дійсно. Хто не знає Люсі, познайомтесь. Вона починаючий блогер, да. Я вам ще раз кажу, дивіться, автосалон Віданта, хазяйка автосалону Віданка. Значить так, машину купити, поміняти, продати, перепродати, це все до цієї богині, да. Саме головне, хазяйка, то самі це не замовляє. Я говорю, що як тобі грати. Так воно і є. Так воно і є, да. Так що підписалися, подивилися. Кстати, очень остро те, що я ходила. Любе скалолазання, так що мужчини, хто любе скали, гори і равнини, це до цієї богині. Значить так, ми заходимо в ці двері, тихенько тако. Поки не говорю, так, пишіть, яка машина, пишіть, виключайте Борисовну. Любі мої друзі, оця прекрасна богиня, Боже, вона просто неймовірна. А ну так, зелена-красна. Боже, дівочки, пошли. Титуля, йде. Ой, Наташа, покажи, уже показуй. Ну давай, ну, ну давай. Наташ, давай. Ага. Ну що? Боже, вона поставлена. Я хотіла красну машину. Ні, я думаю, Борисовна, це не моя, ні. Покажи тут, це не моя. Що з тобою, ти розтерялася? Та вона така красива, звісно. Звісно, вся красива. Ні, ну вона взагалі. Дівочки, дивіться. Люсь, скільки я тобі, йди до мене, скільки я тобі говорила, кажу, Люсь, я хочу красний Range Rover. Вона мені каже, ну зачем тобі красний Range Rover, якщо ти приїхав до цієї красивої дівочки? Ну, я тільки... Любой цвіт. Так. Я тому, що... А, кстати, хочу дівочки сказати, документи. Просто в тих їдете, стоїте на очередь, і просто в тих паспорті робите заміточку, що вона не біла, а красна. Відчули мене? Саме головне, скільки за скільки днів? Два дня? Ну, треба записуватися зарані, вам поплату за два дні. Ну, Люся, ну, Люся, в мене можна. У Люсі купила, а в Люсі купила. А це і богині зробила, ви розумієте, так? Світуля? Ну, хто ж ці вмілі ручки тако? Ці все робили, дівчатки, серйозно. Ви хочете, не міняйте машину, просто пленку поміняйте. Це, дивіться, пленка є, у мене це бронь пленка, так? Да? Так, да. Антигравійна. Дівчатки, дивіться, ви любите свої машини, хочете поміняти світ. Ні, скільки я хотіла класна Range Rover? Я вам казала, що хочу, Люсіка, світуля, ти що, серйозно? Іди сюди. Іди сюди. Смотри, яка, мені так подобається, як... Ну, вона крута, взагалі.
Девочки, если вы знаете, да, то все треба зробити. Я оставлю обязательно ссылочку. Не, вона, если мені не понравилося, чесно, ну я вам це не говорила. Вона дійсно крута. Саме головне, не забувайте. Обов'язково надати заміточку в тих паспорті по заміну цвіта. Це яка жопа? Йди в жопу дивимося. Жопу хоче бачити і все, йди. Ні, так, ви напишіть мені, що вона крута. Дивіться, яка жопа у неї стала красивая. Білова. Ну, ця світуля, вона везде світуля. Дівчатки, напишіть мені, як вам мій автомобіль? Чи подобається вам колір? Ну, я думаю, що подобається однозначно, хоча всі хотіли синій, зелений. Ну, я вибрала червоний, ви поймете. Червоний! Що букви подобається, чи машина, де в тебе я її купила? Дивіться, дивіться. Коли ви берете влюченькі машини, якщо вам не подобається цвіт, то ви приїжджаєте до цієї дівчатки. Вона вам все дуже швидко робить. Люсь, а ну давай, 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 я теж експерт, давай. Да, все девочки делают. Все делают девочки, продают клей, все делают девочки. Девочки, Люсенька, ну давай, я уже иду за тобой, давай. Боже, мне так нравится. Ну, да. Не, ну вона крута. Вона вообще поменялась. Вообще друга світуля. Главное, щоб блискучий руль. А що хотіли, а що корону хотіли, да? Хотіли корону, вообще. Ну, как королеві привоза, хотіли золоту корону. Не, ну ви представляєте, як... Не, ну я... Ну подождіть ще, ще ж не все закінчилось. Не кінець, а може, кстати, як ви думаєте, мені зробити корону, зробити її на капоті, зробити її на дверки і взагалі де її зробити? Ну я задала вопрос про корону. Напишіть, будь ласка, де мені намалювати корону і чи нравиться вам мій автомобіль? Ну він не може вам не нравитись.